Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». Чемпіонат області з легкої атлетики два дні приймав Хмельницький. Присвятили його почесному громадянину міста Радомиру Сіліну. Змагалися спортсмени в бігу, стрибках і штовханні ядра. Стартував чемпіонат з бігу на 60 метрів. Спринтерів на фініші бачила наша знімальна група. До участі в чемпіонаті запрошували юнаків і дівчат двох вікових груп та дорослих спортсменів. Серед чоловіків свій перший забіг на 60 метрів виграв дунаєвецький спортсмен, він же й тренер дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Стратилюк. Його результат – 6,8 секунди. На цих змаганнях він найкращий, каже атлет, але учасник залишився незадоволений. Забігові так, особисто далеко не найкращий. Особистий рекорд Олександра на 0,2 секунди кращий. 27-річний атлет зізнається, на обласних змаганнях йому ні з ким конкурувати та нема на кого рівнятися. Тому і результат гірший. Хлопці вже позакінчували університети, так конкурентів немає. Дуже на жаль. І на середніх, і довгих дистанціях є свої лідери. Тренер з Кам'янця-Подільського Василь Ліщук говорить про своїх двох вихованців як нових спортивних зірок. Потрібно відмітити капітанця Віталіка, який цього року був на чемпіонаті Європи з кросу, Палінкаш Тетяну, яка була на чемпіонаті Європи того року дважди. А в потрійних стрибках безумовним лідером обласних стартів залишається 16-річний хмельничанин Олександр Кажура. Та юнак завершив змагання після першої спроби. Я пригав першу спробу і на шагу я потягнув ногу. Обласні змагання відбіркові на участь у чемпіонаті України, але Олександр не хвилюється. Його результат в цій дисципліні – 13 метрів 79 сантиметрів. І він кращий серед юнаків його віку на Хмельниччині. Отрив в півметри по найкращих результатах. Я сподіваюся, що мене не обійдуть. Травму спортсмен отримав, бо манеж університету не опалюється, упевнений наставник з трибуна та головний суддя змагань Микола Балицький. 5-7 градусів, важко змагатися. І така температура якби за собою веде травми. З трьома медалями повернулися наші тхеквондисти з відкритого Кубку Польщі. Ще один спортсмен Хмельниччини посів там п'яте місце. Високим такий результат називає заслужений тренер України з тхеквондо Сергій Пісоцький. Та найбільшим досягненням вважає не медалі, а участь спортсменів у міжнародних змаганнях. На уровень Польщі високий. Да, це говорить про те, що люди на Олімпіаді. Це говорить про те, що у них, к сожалению, Польща на порядок сильніше, ніж Україна на даний момент. Артур Сівак посів на змаганнях п'яте місце, Володимир Мак, Софія Сікорська та Анастасія Горбачова здобули бронзу. Анастасія, каже, могла б стати володаркою медалі вищого гатунку, але в півфіналі дівчині не пощастило. Доля вирішилася в останні секунди двобою. Це був полуфінал, я билася з полячкою і програла з рахунком 8-7. Зовсім трошки не вистачило, щоб дійти до фіналу. Останні хвилини, секунди в бою вирішало якби подальший рахунок, і якось так вийшло, що трошечки не дотягнула. Ще одна призерка змагань, 14-річна Софія Сікорська, також поступилася на кілька років старші і неодноразовій чемпіонці Польщі наприкінці зустрічі. Програла на золотому балі настільки швидко, я навіть не помітила, що я пропустила, але оцей один бал, який пропустила, він вирішив долю поєдинку. Але ця дівчина, вона на наступний день після мого поєдинку виграла ту саму вагову категорію, але тільки ще й по дорослим. Дівчина тільки перейшла в вікову категорію юніори, тому, каже, великих надій на цей рік немає. Тільки перейшла в нову категорію, тому великих стартів я не розраховую, але опит, який я здобула на Польщі, я дуже рада, що отримала. А наставник спортсменок Сергій Пісоцький каже, що має на цей рік великі плани і додає, тому й поїхали єдині з України на міжнародні змагання, бо потрібен досвід. В початку року у нас новая, кстати, вот через месяц гимназиада, потом будет всемирная, потом у нас этап Кубка мира, чемпионаты Украины. И для того, чтобы ребята уже входили в тонус в самом начале года, потому что раскачиваться времени нет, мы выбрали этот турнир. Одним із 12 кращих кікбоксерів України в минулому році став спортсмен із Кам'янця-Подільського Роман Головатюк. Про це повідомили у Федерації кікбоксингу ВАКО України. Нагадаю, у 2017 році Роман Головатюк виграв Кубок Європи, посів друге місце на одному з етапів Кубку світу, став третім на Всесвітніх іграх у Польщі і замкнув топ-5 на Чемпіонаті світу в Будапешті. Спортсмен має звання заслуженого майстра спорту України, тренує його заслужений тренер України з кікбоксингу ВАКО Анатолій Лабатюк.
На футзальне Євро-2018 вирушать четверо гравців Хмельницького «Сокола». Це Андрій Хамдамов, Руслан Шеремета, Олександр Педяш і Андрій Лисенко. Перший поєдинок групового етапу в синьо-жовтих запланований на 2 лютого. Їх суперниками стане збірна Румунії. До чемпіонату Європи готується єдиний в області майстер-міжнародник судномоделізму Юрій Гаркавенко. На них моделіст планує представити радіокерований підводний човен. Більше про це знає моя колега Світлана Поробок. Золото чемпіонату світу зі стендових моделей, золото і срібло відкритого чемпіонату Польщі в класі моделей копій, два золота з чемпіонату України, два золота, срібло і бронза першого чемпіонату Польщі з мікромоделей, золото з міжнародних змагань стендових моделей у Литві, гран-прі фестивалю Львів Model Fest. І це за один рік. Майстру спорту міжнародного класу судномоделізму Юрію Гаркавенку є про що розповісти. І першою спортсмен показує нову модель. Це Ельзас, німецький крейсер-броненосець часів Першої світової. На чемпіонаті світу в Польщі крейсер як стендова і незавершена робота отримав найвищі на змаганні бали. Результат стенду 96 балів із 100 – це дуже добре для цієї моделі. Не 100, а 96 балів, бо ось на цьому паровому катері немає сигнальних вогників. За це судді знизили учаснику оцінки. Артуру Сорочинському, кандидату майстри спорту та заразом голові суддів громадської організації Федерація судномодельного спорту України, така ситуація добре відома, хоча більше суддів турбує історична відповідність моделі оригіналу. Боротьба за цю автентичність. Як стендова модель крейсер посів перше місце, а як ходова броненосець «Ельзас» призового місця не заслужив, бо спортсмен не мав змоги перед змаганнями жодного разу випробувати радіокерований броненосець на воді. Проблема все остається, немає басейну для тренувань. Але вже здобути майстер міжнародника не цікавить. У нього нові плани, адже в 2018-му відбудеться чемпіонат Європи. Стільки ще роботи. На наступний рік перше моє завдання – це радіокерований підводний човен. До чемпіонату Європи готується Артур Сорочинський. Це буде модель грузопасажирського судна, називається «Граф Гьоцин». Сам корабель цікавий, сама модель так само, тобто цікавість не менше. Суддя знає, важливо не тільки дотриматися масштабу та інженерних знахідок. У судномоделюванні важить найдрібніша деталь. Ці знання намагається опанувати наймолодший учасник Хмельницької спільноти судномоделістів – 13-річний Максим Задорожний, який побував на перших в житті змаганнях. Я брав участь у чемпіонаті України серед дітей та дорослих. Виграв перше та п'яте місце. До 31 січня триватиме конкурс на кращий дизайн гоночної форми для веслувальників національної збірної. Оголосила його Федерація каное України. Взяти участь у розробці жіночого і чоловічого костюмів може будь-хто. Одяг має бути комфортним і зручним для спортсменів. Політ фантазії вітається, пишуть ініціатори конкурсу. Технічних вимог до ескізу немає. На автора кращої роботи чекає матеріальна винагорода для придбання спортивної екіпіровки. На цьому ми завершимо наш випуск. Побачимось за тиждень.